Приголомшливе викриття на фоні політичного розколу у Сполучених Штатах Америки. Видання Washington Post публікує розслідування про те, як конгресмени, що затримують допомогу Києву, спекулюють на дражливому питанні. Найпотаємніша таємниця криється в тому, що з 68 мільярдів доларів, які Конгрес виділив Україні від початку повномасштабної війни, майже 90% отримали американці. Сенатор від штату Огайо Джеймс Девід Венс підтримав акцію протесту на одному з місцевих заводів. Натомість проігнорував мітинг на підприємстві в місті Ліма, де виготовляють танки «Абрамс» і бойові машини «Страйкер». Венс проти надання допомоги Україні, як і його колега-республіканець Джим Джордан. Виборці Огайо очікували, що обрані ними сенатори будуть підштовхувати, звісно, неохоче, адміністрацію Байдена надати Україні більше танків і машин, вироблених в Лімі, або вимагати, щоб їх внесли до пакету допомоги Україні, який незабаром розглядатиме Конгрес. Натомість Венс і Джордан борються за те, щоб Україна не отримала більше танків і бойових машин із єдиного американського танкового заводу. Проти допомоги Україні не тільки Венс і Джордан. 31 сенатор і член Палати представників, чиї штати або округи отримують фінансування на потреби України, проголосували проти чи виступили за скорочення пакету. Антиукраїнські заклики в Конгресі лунають із вуст багатьох республіканців. Доки обидві основні партії змагаються за голоси робітничого класу і зміцнення виробничої бази США, військова допомога Україні саме це і робить. Вона забезпечує значні грошові вливання в підприємства по всій країні, що безпосередньо приносить прибуток американським робітникам. Вона також створює робочі місця і можливості для місцевих постачальників, магазинів, ресторанів та інших підприємств, які підтримують заводи, що виробляють зброю. Викривачі Washington Post виявили 117 виробничих ліній у щонайменше 31 штаті та 71 місті США, де виготовляють основні системи озброєння для України. Їх перелік ви бачите на екрані. Тут не враховані постачальники, які забезпечують цих виробників деталями, такими як пластик чи комп'ютерні чіпи, або лінії з виробництва дрібних товарів, таких як прилади нічного бачення, запчастини, мільйони набоїв до стрілецької зброї та медичні препарати. Тобто допомога Україні оживила атрофовану американську оборонно-промислову базу. Більшість сенаторів привласнили б ці успіхи, але це не світить Гоулі, який намагається урізати фінансування оборонних видатків для свого штату. Те саме стосується й республіканця Джейсона Сміта, який представляє 8-й конгресовий округ штату Міссурі, де виготовляють радари для Петріот. Однак не раз голосував проти допомоги Україні. Ще один сенатор від Міссурі, Ерік Шміт, не брав участі в голосуванні щодо України, але заявив: «Я не підтримую ці відповіді. Війни. Можливо, він підтримає оборонні інвестиції, які принесуть користь жителям Міссурі і зміцнять наш військовий виробничий потенціал для захисту від комуністичного Китаю?» Одним із шокуючих прикладів занепаду американської оборонно-промислової бази Washington Post називає виробництво снарядів 155-го калібру. Ці боєприпаси затребувані в кожному конфлікті, де Сполучені Штати Америки мають інтереси. Україна за день використовує до 8 000 таких. Ізраїль замовляє їх десятками тисяч. В американських сховках їх надтепер обмаль. Та навіть якщо Вашингтон налагодить виробництво цих боєприпасів до 2025 року, обсяги все одно будуть меншими, ніж у Росії. Отже, поки республіканці та демократи точать ляси, ЗСУ вчасно не отримують обіцяну допомогу, а Путіну ніщо не заважає вести свою кровопролитну війну. Це був огляд преси.